продовжуємо збір на дрони для ГУР, для наших спецпризначенців, які радують своїми успішними операціями у тилу ворога. QR-код ви можете бачити на екрані. Доєднуйтесь, щоб наші розвідники могли ще інтенсивніше нищити ворога. Кожен донат, незалежно від суми, наближає нашу перемогу і, головне, зберігає життя нашим оборонцям. Євгена Єріна, представника прес-служби ГУР Міноборони України, зараз доєднемо до нашого ефіру. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні! І героям слава! Пане Євгене, передусім хочу вас запитати про безпілотники «Сич», на які головне управління розвідки збирає кошти. В чому їх перевага? Розкажіть нам, будь ласка. Перевага цих безпілотників полягає в діяльності як безпілотників, так і авіації. Пане Євгене, а що відомо на зараз про підготовку Росією в Україні Майдану 3? Що задумав ворог? Ворог, як завжди, намагається внести певні деструктивні рухи в наших діях. Він намагається, скажімо так, внести розкол між військовими та цивільними. Також він хоче переконати українців, позбавити їх впевненості в нашій перемозі. Він хоче заставити повірити світ, що допомога Україні – це те, чого робити не слід. Я можу сказати впевнено, що ми робимо все можливе, іноді навіть неможливе, для того, щоб зашкодити цим діям і робити свою роботу якісно. А чи відомо, хто мав організувати цей заколот? Звичайно, що це, як правило, спецслужби Російської Федерації, які, окрім самих спецслужб, ще мають, ворог має розгалужену систему підконтрольних їх засобів масової інформації, так званих, а насправді засобів російської пропаганди, які несуть викривлені меседжі і викривлене бачення ситуації, як в себе всередині Росії, так і на весь світ намагаються це робити. Пане Євгене, щодо ситуації у невизнаному Придністров'ї, тамтешні сепаратисти звернулися до Москви за захистом від влади Молдови. Текст звернення, утім, вони тримають у секреті. І достоменно невідомо, чи існує цей документ. Що вам відомо про цей документ і як далі там можуть розвиватися події? Можу сказати наступне, що в першу чергу так звана Придністровська Молдавська Республіка вимагає від Москви підтримати їх проти Молдови. Вони в першу чергу переслідують свої економічні інтереси і намагаються захистити себе від впливу Молдови і від певних, скажімо так, економічних заходів в їхній бік. Все, що можна сказати, це те, що про те, що розраховувала Росія, а вони розраховували на те, що ця територія спробує дати такий меседж, що вони хочуть приєднатися до Росії, розв'язавши Росії певні, до певних дій дати можливості, але цей план провалився. Тому можна сказати впевнено, що Росія, незважаючи на свої певні дії і на ту істерію, яка була піднята стосовно цього питання, ми можемо впевнено сказати, що це слід Кремля, в будь-якому разі не досягла своєї мети, і ми продовжуємось рухати далі. Пане Євгене, ще одна тема, яку хотів би з вами обговорити. В Азовському морі зайнявся ворожий катер. Розвідка оприлюднила аудіозапис радіоперехоплення від 29 лютого, де спілкуються військові РФ щодо загорання з палаючого корабля. Доповідають, що вогонь охопив ходову рубку російського судна і необхідна аварійна група, пожежні насоси і вертоліт. Це робота українських військових? Ну, ми скажемо так, що москалі продовжують курити там, де не попало. От. І бавовна продовжує квітнути на всіх військових і інших важливих об'єктах Російської Федерації. Пане Євгене, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. А я нагадаю, і
Ще раз закликаю всіх не забувати донатити на дрони для ГУР, аби наші спецпризначенці могли ще інтенсивніше нищити ворога. Це був Євген Єрін, представник прес-служби ГУР Міноборони.